розтягував спочатку, ну, саму першу жінку жива, ну, наша продавщиця, тетя Наташа. Їй переламало ноги і зажало холодильником, і стіна впала на неї. Це ми витягували. Потім під'їхали наші поліцейські, наші шевченківські хлопці, і вони допомогли нам відкинути стіну і достати її першу живу. Потім хто дихав, хто чуть-чуть шевелився, дихав, це ми почали цих доставати, ну, поліцейські, потім МЧС приїхав, ну, всі почали доставати. Перших достали п'ять, потім ще одного і аж трошки пізніше ще одного, одну людину, яка, ну, дихала всередині, ну, всі сім. Потім одна померла по дорозі чи на скорій, ну, тітіра.